Волонтери, представники влади, благодійні організації продовжують допомагати людям під час пандемії. Протягом 2 місяців значна частина містян знаходяться у скрутному становищі. Частина залишилася без коштів на продукти харчування, інші бояться виходити із дому. Останні – це люди, які через стан здоров'я та поважний вік залишаються у зоні ризику. За 2 місяці карантину активісти змогли налагодити співпрацю із потребуючими. Але зайві руки та гроші завжди стануть у нагоді. Навіть на райони вже зараз відправляємо, тому що там теж є мами, одинокі мами в скрутному стані, які просять хоча б там хліб, таких самих мінімальних продуктових наборів. І ми пакуємо. Знаходяться люди, які відправляють, які дехто за свій кошт відправляє. Значна частина волонтерів працює на доставку, тобто люди оплачують власні замовлення. Єдина перевага – доставка безкоштовна. Звісно, трапляються випадки, коли люди не в змозі придбати собі навіть найнеобхідніші продукти. І ми разом приймаємо заявки від осіб похилого віку міста Хмельницького або осіб з інвалідністю, які знаходяться вдома і не мають змоги вийти або по хворобі, або бояться. Замовлення волонтери приймають у телефонному режимі. До них можуть звернутися як одинокі люди, так і бажаючі поповнити лави активістів. Останні потрібні для адресної допомоги. У нас є вже резерв коштів. Якщо людина не може допомогти фізично, вона перекидає деякі кошти. І ми можемо, наприклад, навіть купити їй продукти. Зв'язатися із волонтерами можна, зателефонувавши за номерами, які ви бачите на екрані. Оксана Медведєва, Павло Євтемій. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.